как ему надо пишите запрос? Вот он сейчас ждет нам запрос, то есть пойдем переписываться. Черговий скандал, пов'язаний з видобутком корисних копалин на території Кобиляцького району. Цього разу ми знаходимося в селі Світлогірське, на території так званого Тахтаївського гран-кар'єру. Чому так званого? Тому що, ну, в принципі, підприємство вже кілька років фактично не працює, знаходиться в стадії ліквідації. Раніше, ну як, на мові спеціалістів, гранвіців він нічого не вартував. Його вивозили в село, давали нам безкоштовно, ну, не висипали йому. Ну, уявіть собі, це вивезли, нема де машини набрати, і йому висипали. Я так зрозумів, що, в принципі, керівництво кар'єру вже вам довгий час не платить ні податки. З 12-го року взагалі ніхто нічого, ні копійки не платить. Вже заборгували близько 300 тисяч гривень. Господарську діяльність, по суті, по факту, виходить, продовжують. Так. Да. Ну, так. Да. Між собою, власники. Ви бачите, що воно свіже все. Воно обвалилося в ті частини. Ну, ось маса щебня, яка вивезена буквально за 10 днів. І це все ж проїхало все. Ну, це я так зрозумів. Оце було все заповнено. Заповнено. Ось вам залишки колишнього гранітного кар'єру. Колись тут було дуже потужне підприємство. Ну, зараз хіба використовувати можна як Кобиляцькі голубі озера. Не потрібно їхати в Кам'янське, ось тут, в Світлогірському підбоку. Сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за статтею 185. Зараз там знаходяться наші співробітники, проводиться збір документів, інформації перепровіряється. Представники підприємства, яке збирається вивозити гранатів, пообіцяли, що будуть з нами співпрацювати, щоб якомога швидше провести перевірку, закінчити її, то прийняти рішення вже.